І де зараз даю слово панові президентові України Володимирові Зеленському. Дуже дякую. Шановні пані та панове, передусім хочу подякувати албанському головуванню в Раді безпеки ООН за оперативне скликання цього засідання на прохання України і за можливість звернутись до вас. На жаль, станом на цей час Організація Об'єднаних Націй не має погодженого всіма державами-членами ООН юридичного визначення поняття «держава-терорист». Але ця війна, яку Росія веде проти України, демонструє не лише зміст цього поняття, але й нагальну необхідність закріпити його саме юридично на рівні Організації Об'єднаних Націй і карати будь-яку державу-терорист. Погляньте на події лише кількох днів в Україні, кількох зі 125 днів повномасштабної війни Росії проти нашої держави. Субота, 25 червня, 62 російські ракети ударили по нашим містам. Неділя, 26 червня, ще 10 ракет. Зокрема, одна з них по житловому комплексу в столиці нашої держави у Києві. Три поверхи звичайного будинку було зруйновано. Інша ракета розірвалась у дворі звичайного дитячого садочка. Понеділок, 27 червня. Ракетний удар по Кременчуку. Той, хто здійснив цей удар, не міг не знати, що направляє ракету по звичайному торговельному центру. По одному з багатьох шопінг-молів, які є в будь-якій країні світу. Станом на цю годину відомо про загибель 18 людей. Але це число може, на жаль, збільшитись. Ще понад 50 людей поранені. Ще десятки у списку зниклих безвісті. Знайдено 7 фрагментів тіл. Відірвані кінцівки, відірвані вибухом руки, ноги людей. І якщо російська держава стверджує, що ці жертви нібито не від її ракетного удару, то я зараз пропоную Організації Об'єднаних Націй направити або спеціального представника Генерального секретаря ООН, або повноважну комісію на місце цього теракту Кременчук, щоб ООН мала самостійну можливість дізнатись всю інформацію і побачити, що це дійсно російський ракетний удар. Вчора ж російська армія ударила з реактивної артилерії ще й по черзі людей, які стояли за водою. Це було в місті Лисичанськ, Луганської області. Звичайні люди, мирні. Ніхто з них не був військовим. Просто черга за водою. 8 людей вбиті, серед них 15-річний хлопець. Звали його Данило. А найстаршому серед загиблих було 68 років. І я хочу, щоб ви почули зараз імена 4 жінок, вбитих цим ударом. Вікторія, Ірина, Олена, Людмила. Майже щоденно жорстоких російських ударів зазнає Харків. Тільки завчора 9 загиблих, 29 поранених, серед них 5 дітей. Я ж хочу, щоб ви знали їхні імена. Гліб, йому 12 років, Олег, йому 8 років, Михайло, йому 11 років, Григорій, йому 9, Артем, 10 років. Це був російський артилерійський удар по звичайним житловим будинкам. Сьогодні о 5 годині ранку російська армія ударила ще по Миколаєву і по місту Очаків, також Миколаївській області. В Очакові 3 людей вбито. Дівчинка 6 років. Її звали Єва. Чоловік на ім'я Магомед, йому було 76 років. І жінка на ім'я Галина, їй було 50 років. Серед поранених дитина, хлопчик, йому всього 3 місяці. Він народився вже після початку цього повномасштабного російського вторгнення. Звати його Володимир. І його стан дуже тяжкий, і зараз він знаходиться в реанімації. Я наголошую, дитина, 3-місячна дитина.
ще дві ракети за сьогодні по місту Слов'янськ. Це на Донбасі, нашої держави. На багатостраждальному Донбасі, над яким Росія знущається з 2014 року. Буквально за декілька годин до мого цього звернення до вас, до Ради безпеки ООН, дві ракети ударили по Одеській області. Удару також зазнало місто Дніпро. І одна з цих ракет знищила станцію техобслуговування автомобілів. Не якусь там військову станцію, звичайний автосервіс. У мене запитання зараз до вас, пані та панове. Хто з вас не погоджується, що це тероризм? Якби в будь-якій частині світу будь-яка організація, ось так само, як Росія вбиває українців, вбивала би будь-яких мирних людей, то це точно було би визнано тероризмом. Така організація стала би ворогом для усього людства, а отже те, що карається на рівні конкретних злочинців і злочинних організацій, не має залишитись безкарним і на рівні держави, яка стала терористичною. Щоденні терористичні акти без вихідних. Щоденно. Вони працюють терористами. Статут ООН покладає на Раду безпеки головну відповідальність за підтримання міжнародного миру і безпеки. Стаття 6 розділу 2 Статуту ООН чітко говорить, що член організації, який систематично порушує принципи, встановлені в цьому статуті, може бути виключений з організації Генеральною асамблеєю за рекомендацією Ради безпеки. Хоча Росія порушує фундаментальні принципи ООН і міжнародного правопорядку, вона досі не притягнута до відповідальності саме на глобальному рівні. Вона досі залишається в структурах ООН і навіть користується привілеями крісла, яке займає. Крісла постійного члена Ради безпеки ООН, яке Росія займає лише через недалекоглядність політиків часів завершення холодної війни. Росія не має права брати участь в обговореннях і голосуваннях щодо війни проти України, яка є неспровокованою і просто колонізаторською з боку Росії. Я закликаю вас позбавити делегацію держави-терориста повноважень в Генеральній асамблеї ООН. І це можливо, це необхідно, це справедливо, це чесно. Росія не має права залишитись у Радбезі. І цей шлях не занадто тернистий, як декому може здаватися, якщо виявити послідовність і належну політичну волю. Це єдино логічний шлях, щоб статут ООН працював і поважався усіма членами організації. Більше того, наша організація вже має достатню силу, щоб притягнути до відповідальності державу-терориста. Розділ 7 Статуту ООН дозволяє створити спеціальний міжнародний трибунал для розслідування дій російських окупантів на українській землі. Слово «геноцид» неодноразово звучало. І ви всі бачили, що наробили російські окупанти в нашому місті Буча. Кожен з вас може отримати інформацію про те, скільки братських могил з'явилось навколо одного тільки міста Маріуполь. Після того, як російська армія його знищила, це було півмільйона міст. Тепер це руїни. У випадку з геноцидом в Руанді Радбез ООН створив міжнародний трибунал протягом 6 місяців від початку геноциду, від початку повномасштабного російського вторгнення на територію України минуло більше 4 місяців. Від початку війни Росії проти України на Донбасі і окупації українського півострову Крим, що неодноразово засуджено на рівні Генасамблеї ООН, минуло 8 років. Потрібно діяти негайно і зробити все, щоб Росія припинила вбивати дітей, людей, всіх. Треба притягнути її до відповідальності за тероризм, інакше вона може
перенести терористичну активність і на територію інших держав – Європи, Азії, країни Балтії, Польща, Молдова, Казахстан. Багато. Багато націй чули вже погрози від російських посадовців і державних пропагандистів. Я вдячний усім сумлінням і цивілізованим державам, які поділяють нашу позицію і допомагають захищати міжнародний правопорядок. Це засідання Ради безпеки, скликане після російського удару по Кременчуку, але насправді засідання Ради безпеки ООН можна взагалі не переривати і продовжувати цілодобово, день за днем, щоб встигати обговорити кожен терористичний акт російської держави. Статут ООН дає всі важелі, щоб вплинути на будь-якого порушника правил організації, на будь-якого агресора, на будь-яку державу-терорист. І я закликаю вас скористатися цими важелями. Обов'язково, обов'язково позбавити російську делегацію можливості маніпулювати ООН. Обов'язково зробити для Росії неможливим перебування в Радбезі, поки її терор продовжується. Обов'язково створити трибунал для розслідування усього, що наробили російські військові проти українців. І обов'язково треба дати на рівні ООН юридичне визначення поняттю «державний тероризм». Усі дії Росії повинні отримати юридичну оцінку. Глобальні санкції за те, що вона руйнує міжнародний правопорядок. Дякую вам за увагу і хочу сказати тільки одне. Різні країни світу можуть по-різному ставитись до війни, до будь-якої війни, але в кожній країні світу однаково вшановують пам'ять загиблих, не тільки військових, а кожної людини, кожної дитини, яка гине, на жаль, через таку трагедію, як війна. Це відбувається завжди. Люди з повагою і співчуттям ставляться до тих, хто пішов і чиє життя було несправедливо забране. І тільки вбивці не вшановують пам'ять тих, кого вони вбили. Я прошу зараз вас, і буду вам вдячний, прошу вас вшанувати пам'ять усіх українців, хто загинув на цій війні, усіх дорослих, усіх наших діточок. Десятки тисяч людей. Я прошу зараз вшанувати хвилиною мовчання їх пам'ять. Дякую. Дуже, дуже дякую. Дуже дякую. Для нас велика честь. Дякую за підтримку. Дуже дякую.